Привіт! Вітаю вас на цьому виїзному відео. Я забула зняти вступ, коли я була вдома, а зараз я в Чехії на декілька днів, і тому доводиться знімати це тут. Наближається Геллоуін, і я, звісно, хочу зробити щось цікавенького до цього свята з глини, і я придумала декілька, як мені здається, цікавих ідей, і сьогодні ми з вами будемо пробувати їх зробити. Ми з вами починаємо з отакої скриньки, баночки, не знаю, як це назвати, з клоуном. Я побачила в інтернеті ось таку скриньку з П'єро, і мені вона дуже-дуже сподобалась. Вона якась, вона з порцеляну, напевно, зроблена, чи чогось такого. Я подумала, що прикольно буде зробити таке для прикрас, чи для чогось з глини. Мені дуже-дуже подобається, як воно виглядає, і який функціонал у голови клоуна буде, і все таке. І я придумала свою версію, і зараз буду пробувати це зробити. Мені здавалося, що оці рюші буде дуже легко зробити, і при цьому вони дуже прикольно, об'ємно виглядають. Але коли я почала це робити, ви можете вже бачити, наскільки рагульно воно виглядає. Чогось воно в мене хвилями, як потрібно, не хотіло кластися. Я не знаю, в чому саме причина. Може, є якась потаємна техніка, яку я не знала, чи щось. В мене вимкнулась камера ось тут, тому я знімала останню частину цього всього на, ну, не всього останнього відео, але саме цієї скриньки на ноутбук попереду мене, тому вибачайте за те, наскільки погано це все видно. Але я собі придумала, що я хочу, щоб в голови цієї був наче перука така, волосся, щоб воно відділялося від основної голови, тобто не цільним шматком воно було. Не знаю, як ця ідея спрацює, наскільки це буде нормально виглядати, але буду пробувати. Далі в нас дуже простенька тарілочка, майже плоска, з тиквою. Я, здається, ніколи нічого не робила з тиквою на Геллоуін. Це дуже дивно, тому що це майже основний атрибут. Ось так я просто вирізала її з глини і поклала її на поверхню, а під неї я поклала шматочки паперових рушників для того, щоб воно прийняло не таку плоску форму. Тобто трошки по кутах воно буде піднято догори, я сподіваюся. І остання моя тарілочка буде в формі місяця. Я ось так от вирізала форму за допомогою просто палетки круглої. І потім я додала, ну, бокові у ці частини. І я думала між тим, щоб розмалювати середину чи додати якісь об'ємні фігури. І я вирішила поекспериментувати і взяти форми, які купувала для того, щоб робити мило, і спробувати, чи буде воно працювати з глиною. Ну, якщо залишити там глину сохнути і потім дістати її, коли вона вже затверділа, то, звісно, вона спрацює. Але коли вона дуже гнучка, я боялася, що фігури будуть ламатися. Але якщо не використовувати усі самі манюсінькі, з яких неможливо нічого витягти, все дуже прикольно працює. Я просто максимально задоволена була, як це все вийшло. Тепер я взяла, коли в мене вже висохла ось так тарілочка з тиквою, я подумала, що якось воно дуже нудно, надто плоско, і я подумала, що тут можна теж додати такі об'ємні фігурки, а саме очі, ніс та ріт. Я хотіла, щоб воно було якось так в стилі мультиків за садовим парканом, або ще новий мультик вийшов про чашки. Мені подобається стиль малювання таких штук, і я сподівалася, що в мене вийде щось подібне зробити з цією тиквою. Я, як бачите, мені впадло було діставати скалку, я сиділа вже, не хотіла вставати, тому я використовую підручні матеріали для того, щоб це все розкатати. Чесно кажучи, не знаю, як це виглядає, чи добре, чи ні, але я думаю, краще буде видно, коли це все буде розфарбоване. Нарешті переходимо з вами до етапу фарбування. Я всі етапи люблю, але цей особливо прикольний. Я трошки всі ці вироби відшліфувала, але зовсім трошки, бо мені навіть подобається, коли є всілякі тріщини маленькі, такі сколи. Це додає такої старовини, вінтажності. В нас є проблемка невелика, ну як невелика, не знаю. Тут більше, ніж потрібно, а тут менше, ніж потрібно. Я думала, я хотіла всередину, я не влізла взагалі. Я хотіла, щоб було трошки, але всюди. Але мене щось скасило. Я не знаю, що я думаю з приводу цієї перуки. В голові в мене воно виглядало гарніше, але зараз подивимося, як воно буде розмальованим. Але функціонал
все як треба. Я, до речі, голову ще посадила на суперклей, щоб точно воно, коли ти будеш піднімати кришку, воно не відпало. Ну, воно ще лаком, звісно, зверху закріпиться, але все одно. Єдине, що мені з цього всього не дуже подобається, це як я оце зробила. Виглядає, ну, зовсім не як оце жабо, чи як воно називається. Але вже що вийшло. Оце мені дуже подобається. Блін, я прям зробила, як я хотіла. Єдине, що я зараз боюся, це те, що фарба зробить гірше. Зараз воно виглядає супер прикольно. Можна побачити всі ці деталі. Але коли я зафарбую... Бо, по-перше, я не знаю, як я хочу це зафарбувати. У мене немає кольорової палітри, яку я б точно хотіла використати тут. І знала би, що вона доповнить цю картину. Так, все, давайте. Дістаю свої нові пензлики. Боже, забула, як вони гарно виглядають. Дивіться на це. До речі, ось приклад того, як воно виглядає після застосування. Бо мене питали, а я ще тоді не пробувала. Ну, непогано. Звісно, не такі білесенькі, але... Так, я зараз відмічу, де мені потрібно замалювати чорним, де більш світлішим. Бо спочатку я хотіла все чорним замалювати, але потім подумала, що жовтий на чорному точно не буде таким насиченим, як треба. Тому будемо робити щось таке. Так. Спочатку тоді давайте чорний використаємо. Кожен раз я роблю одну і ту саму помилку. Навіть не знаю, чи можна назвати це помилкою. Я розташовую якісь отакі об'ємні штуки на своїх виробах дуже-дуже близько одне до одного. З одного боку, це краще виглядає. З іншого боку, фарбувати це просто жах. А також покривати лаком теж просто неможливо. І я не знаю, як мені з цим боротися. Я хочу, щоб воно виглядало так, як я хочу, але в той же час воно може дуже нашкодити фінальному результату в плані того, як воно пофарбоване. Не знаю. Потім я ось ці декілька виробів розфарбувала просто білою фарбою. Чого супер цікавого, тому щоденько просто вам покажу, що це було зроблене. Я, до речі, використовую для всіх виробів акрилову гуаш, але білий і чорний кольори використовую тільки акрил звичайний, тому що, блін, ця акрилова гуаш настільки дорога, це просто неймовірно. І я не хочу стільки викидувати фарби просто для того, щоб зафарбувати білим кольором здоровенну чашку. Але я просто ненавиджу, як акрил себе поводить з глиною. Він катається туди-сюди, і там завжди дуже-дуже сильно видно, де ти цим пензликом проходився. Боже, бісить. Потім я зафарбувала, значить, весь мій місяць чорною фарбою. Я думала все-все зафарбувати, але потім вирішила, що можна залишити оцю кайомочку, не знаю, як сказати, білим кольором, для того, щоб воно якось, не знаю, просто виділялося. Хоча зараз, коли я дивлюся на це, я думаю, чи наскільки правильним це було рішення. Може б все ж таки було варто зафарбувати чорним або використати якийсь інший колір, може, не знаю. Потім, значить, я додала маленькі детальки до моєї тикви. І почала розфарбовувати мого клоуна. Я пофарбувала всю цю мою перуку, так кажучи, рожевим кольором. Додала такі, наче, типу, як тіні, шматки волосся і бліки на волоссі, того, щоб воно виглядало більш реалістично. Слухайте, я дуже сумнівалася у тому, як воно буде виглядати все, але поки що мені дуже подобається. Я навіть боюся малювати обличчя, тому що я думаю, що воно все зруйнує. Можу навіть так залишити. В цьому теж якийсь прикол є.
І поки я думала над тим, що мені робити з клоуном, я додала ще всілякі бліки, зірочки, точечки біленькі до своєї тарілки місяця. Додала ще сузір'я, ну, для того, щоб просто не було блоку чорного кольору і нічого цікавого. І все ж таки почала ювелірну просто роботу для того, щоб намалювати обличчя клоуну. Очі ще півбіди, але рід... Я не можу просто малювати рти, вони все мені завжди псують. Але цього разу я сама шокована, але в мене вийшло так, як я і хотіла, і все виглядає прикольно навіть. Задоволена. Мені подобається все, що зробила. Все вийшло десь на 98%, напевно, так, як я собі і планувала. Єдине, що мені здається, що я могла б зробити якісь інші кольори для місяця. Я не знаю. Пишіть в коментарях, які б кольори ви б використали, розмальовуючи таку тарілочку. Все, дякую, що подивилися це відео. Ось мої 5 копійок у виді 100 гривень до скарбнички донатів. Сподіваюся, хтось з вас, у когось з вас теж буде можливість додати свої. Хоч гривню. Все, бажаю вам гарного дня, наскільки це можливо, і побачимося з вами в наступному відео. Бувайте!